Одним з варіантів захистити себе та свої права як споживача є варіант робити щось власними руками для себе, для друзів, для родини. Ось так, наприклад, роблять учасниці та учасники школи спільного рукоділля. І представниці цієї школи ми сьогодні вітаємо у нас в студії. Олена Олійник. Доброго ранку, вітаю вас, рада вас бачити. Давайте трошки поговоримо про вашу роботу. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Розкажіть, будь ласка, про те, як все почалось. Почалось з того, що близькі люди, дівчатка, просили навчити їх щось перешивати. Тому що зараз така фінансова в нас ситуація, що не хочеться зайві кошти витрачати на якісь речі, які можеш зробити власними руками. І почали збиратись ось таким от невеличким колом, де дівчатка вчились щось перероблювати. Ми робили або дітям, або екосумки ми робили, щоб не купляти пакетики, а купували у, так як купую своє, да, було таке. Да. І так ось потім дівчатка почали приходити з дітьми, кажуть, нам нема де залишити дітей, можна ми прийдемо з дітьми. Добре, звісно, можете, приходьте. І дітки почали робити аплікацію з тканини, їм це подобалось, вони потім гралися, або магнітики на холодильник. І так ось якось ми прийшли до того, що використовуємо вживані речі і економимо сімейний бюджет. А вони до вас прийшли, тому що ви вже займалися шиттям чогось? Я займаюся шиттям все своє життя. Я шию собі, родичам. На замовлення дуже мало беру, бо в мене якось інша є робота. А ось так, да. Ви робите таку важливу роль, важливу роботу. А чи відчуваєте ви самі, що виконуєте якусь, несете якусь важливу місію і робите щось важливе для суспільства? Мені таке дуже сподобалось один момент, коли це почали дітки приходити до мене і побачили в бібліотеці ці фотографії, які ми викладали, і попросили прийти до них і провести для їхніх дітей, які до них приходять читачі, такий теж майстер-клас. Тоді є така фотографія ще в нас, коли комп'ютери, в кожній бібліотеці зараз стоять комп'ютери, і там десь комп'ютерів 5, мабуть, я вже не пам'ятаю, і вони всі пусті. І сидять у нас до 10 дітей, і всі працюють. Оце була така перемога, коли ми забрали дітей від гаджетів, від телефонів, від комп'ютерів, і вони власними руками щось робили, були задоволені, захоплені. Це так. Так, це так. Круто, щось таке нове. Я вперше взагалі про таке дізналася. Розкажіть, будь ласка, про свої роботи. Що ви з них шиєте? Джинс – це такий універсальний матеріал, з якого можна будь-що робити, напевно. Джинси, так. Дуже багато джинс, вони зношуються де? В колінах, внизу так. В основному хлопців, да? Там вони потерли, колінки витерлись і все. Тут трошки витерлись, і він вже викидає їх. Тобто ми їх використовуємо, трошки відрізаємо, де вони вже дуже зношені. А все інше, виходить дуже круті речі. Ось, наприклад, можна подивитися, що ми робимо модну сумочку зараз, як бананочка. Да? Вона ось можна її почепити як колоночка. Всередину колоночку і там на рюкзачок чи на штанці, і у вас буде гучна музика грати. І мало того, що екологічно, то ще й модно, стильно. Так, да. Сумочка для ноутбука. Також це була юбочка. Ось вийшла сумочка. Всередині підкладку теж ми використали. Ну, реально прикольні такі речі. Одяг у нас шкільні штани. Хлопчачі, ось вони пішли на підкладочку, яка теж буде довго нам служити. Ви сказали, що робите з джинсу сумки, які можуть бути постійним для постійного використання, коли ми ходимо там в магазин, екосумки. Так, так, екосумки. Які ще виходи є у матеріалах, зроблених із джинсу, перероблених? Ось панамочку є. Це поки що в стадії розробки. Угу. Ще експериментуємо тільки, як вона буде. Тобто ось можете, це рубашечка теж якась була. Вона двостороння, можна носити і так, як подобається. І ось коли вже ви пошили речі і у вас зовсім маленькі клаптики лишились, то ми робимо ось такі
вироби. Їх можна використовувати як завгодно. І подушечку, і сумочку, і обробити край, зробити покривало, чи на стілеці. Картину якусь, наприклад. Картину можна. Можна на кармани такі робити речі, зробити кармани, пристрочити десь. Ну, що завгодно можна робити, і подушечки. Джинси можна багато всього, і іграшки, і мотанки. Джинс такий він доступний, що можна піти і у сусідів попросити, у друзів, у себе вдома пошукати, і маленькі діти швидко ростуть. І джинс завжди залишається в великому обсязі у всіх. Ну, ви мені тут розповіли, що підкладкою в сумці є трохи інша тканина, і в панамочці сорочка якась. Які ще матеріали ви використовуєте в поєднанні з джинсом? Ну, там будь-які, які є в наявності, все йде. Будь-що, все, так. Що є, все не викидаємо, все йде так. А як люди взагалі ставляться до такого заняття? Охоче підтримують ініціативу? Чи, можливо, є такі, які кажуть, а нащо мені там переробляти, можна просто піти купити нове щось? Ну, це каже, хто, ну, хто не вміє, кому це кажеться складно, вважається. А якщо ти спробував, це зовсім не складно. Якщо раз показати, то людина вже йде додому і може сама це все робити. Перед тим, як ви починаєте свою роботу, як ви готуєте матеріал до роботи, до обробки? Треба випрати обов'язково, розпорюються шви. Також є дуже такі прийомчики, коли ви дуже швидко можете розпороти джинси. Треба тільки знати, за яку ниточку потягнути, і всі шви дуже легко розходяться, це недовго. І треба попрасувати. І вже чистеньку тканину, і все, вже використовуємо. Готово, можна починати роботу. Так. Ну, у нас тут є сумка для ноутбука, прикольна така річ, панамочки. А які найнезвичайніші речі ви робили з джинсу? Ну, таке, що, може, як мотанки ми робили, от коли приходили батьки з дітками, і дітки там вже сумно їм було, бо... На секундочку, ляльки-мотанки, наскільки я знаю, з нитів робляться, так? І з тканини можна. І ми брали клаптик тканини, мотали зайчика, янгола, восьминожку, і дітки грались дуже довго. Яким це чином відбувається? Ви якось розрізаєте на якісь смужки, напевно, так? Так, це виходить десь як пів цієї того виробу, і скрутимо. То якщо вам буде цікаво, то можу наступного разу принести, показати. Розкажіть, будь ласка, у вас скільки зараз людей у вашій школі, зі скількох це починалося і скільки їх зараз? І чи є там, можливо, чоловіки, можливо, вони теж беруть участь в такому? Чоловіки до нас приходили, ну, вони просили їм допомогти щось зробити. Такий надзвичайний у нас був випадок, коли приїхав хлопець на машині і каже, в мене порвалося сидіння, полагодіть мені. Ну, ми теж взяли кусок джинса, відрізали і полагодили йому чехол його, він лишився задоволений. А так хлопці не шиють. І в нас це якось на добровільних началах, тоді люди одні приходять, другі уходять. Тобто ніхто хоче, тобто ми нікого не заставляємо. Зрозуміло. Що би ви могли порадити людям, аби теж підтримувати екологію, можливо, щось теж робити, виробляти? Не боятися, починати. Є багато майстер-класів, відеоуроків. Дивитися, робити, питати, якщо є якісь питання. Можна мені задавати, можна якісь іншим майстриням. Вам завжди підкажуть. Це дуже корисно берегти екологію. На час навчати цьому дітей. Тому треба не боятися, робити і робити. Все буде добре. Ну, ваша робота справді колосальна, така дуже важлива, необхідна. Підтримка екології – це взагалі дуже... Зараз екологія в нас, стан екології дуже гостра проблема, її підтримка надзвичайно важлива, ваша робота дійсно надихає. Тож, якщо раптом у вашій шухляді вже немає місця та кілька пар джинсів виявилися зайвими, тепер маєте ідеї, як знайти їм нове застосування. Бережіть планету та будьте еко-френдлі. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас в гості. Ми з вами прощаємось. Дякую, до побачення. А з глядачами не прощаємось. Ранок продовжується.